13 грудня християни відзначають свято Андрія. Він був першим апостолом, якого покликав до себе Ісус. Тому його називають первозванним. З особливим нетерпінням цього свята чекає молодь. Адже у Андріївську ніч парубкам дозволено бешкетувати і робити різні збитки. А ворожіння, які влаштовують дівчата, обов'язково здійсняться. Як це свято відзначили у Коломиї, дізнавалася Віталія Васильчук. Коли він разом з братом Петром рибалив на Галілейському озері, їх покликав до себе Ісус. Відтоді апостол Андрій Первозванний не покидав Христа. Саме його вважають першим благовісником Євангелія на землях України. За церковними легендами, святий Андрій Первозванний під час своєї останньої місійної подорожі проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному із пагорбів встановив хрест. Музей Гуцульщини та Покуття відсвяткували Андрія традиційними вечорницями. Сьогодні ми разом з організаторами з музею Гуцульщини вирішили провести Андріївські вечорниці, згадати, як проводили наші діди, наші бабусі, батьки, і відродити ті традиції, які колись панували у нас на Україні. Сьогодні це є актуально, бо сьогодні якраз це такий день, коли наші студенти якраз можуть відродити цю традицію і показати не тільки в нас в коледжі, але взагалі на місто Коломию. До народження Христа ніч з 12 на 13 грудня наші предки вважали особливою. Вони влаштовували різні ритуальні дійства, переважно любовно-магічні. До наших днів дійшло дуже багато звичаїв, обрядів, гадань. Саме на Андрія парубки робили різні збитки, але їм прощали усі витівки. Як тільки вечоріло, дівчата та господині оселі, де мали відбутися вечорниці, приносили хто що мав – сир, масло, яйця, борошно, фрукти. Після заходу сонця всі збиралися у світлиці. Тоді й розпочиналося цікаве дійство. Особливе місце на Андрія займає обрядова гра калита, в яку бавились дівчата і хлопці. Кожна дівчина повинна взяти участь у її приготуванні. Тісто місили всі по черзі, починаючи від найстаршої дівки і до наймолодшої дівчинки. Посередині коржа робили дірку. Калиту кусали на вечорницях у політехнічному коледжі, розповідають організатори свята. Хочу сказати, що в нас це такі традиції, тому всіх сьогодні вхід у вишиванках, а також всі кошти, тому що квиток вхідний коштує 5 гривень, і ці всі кошти ми спрямуємо на благодійність, а саме на закупку фортепіано в один із дитячих садочків нашого міста. Крім таких розважальних номерів, як танці і співи, у нас ще будуть такі конкурси веселі, тому що на вечорницях зазвичай були такі, всі бавились, молодь бавилась, і веселі конкурси завжди проводяться. І наш квиточок такий вхідний, ось так він виглядає, має тут місце, де кожен записує своє ім'я і кидає в урну. Хлопці в одну урну, дівчата в іншу урну. І потім дівчата витягують з урни хлопців, а хлопці з урни дівчат. Ну і кому хто попаде, того так судженого буде звати. У цей вечір дівчата намагалися побачити свого обранця в дзеркалі. Для цього посипали долівку пшеницею, наливали в мисочку води і ставили люстерко. Коли все готове, пускали півня. Якщо він наб'ється води, чоловік буде п'яницею, клюне пшениці, буде господарем. А як гляне у люстерко, буде паничем або ледарем. Наш коледж радо відгукнувся на таку. Ми на зборах у фонді «Заради добра» вирішили зробити таке дійство, і наш коледж радо відгукнувся надати приміщення. І ми гордимося, що це саме в нашому навчальному закладі проходять такі прекрасні такі вечорниці, які вже зараз панує гарна атмосфера. Загалом Андріївська ніч у Коломиї пройшла цікаво та весело. Молодь каже, що дуже задоволена вечорницями. Віталія Васильчук, Андрій Гарашчук, події НТК. Футбол до ранку або як відучити хлопців бешкетувати на Андрія. Традиційний турнір, що тривав майже цілу ніч, завершився в Коломиї. 7 років поспіль у фізкультурно-оздоровчому комплексі Прикарпаття аматори та професіонали футболу святкують 13 грудня. Відзначають його культурно, без випивки та нічних збитків. Турнір в ніч на Андрія розпочався ще в день. Заявку на участь у змаганнях подали 16 команд. І що відрадно, не лише з міста та району. Уже стало доброю традицією до Коломиї приїжджати надвірнянським та чернівецьким спортсменам. Перші турніри був рівень нижчий, нижчий, і все росте. Люди приїжджають кваліфіковані, вже навіть доходить до того, що сюди запрошують вже професійні команди, приїжджають, які грають на першій області, на Івано-Франківській області приїжджають. Всім цікаво, всі хочуть виграти.
З'їжджається багато професійних гравців з великого футболу, багато зустрічається друзів. Мені дуже приємно, бо дуже багато в Коломиї в мене є друзів, так що прекрасний турнір. Олексій Родевич – корінний коломиянин. Футболом займається змалечку. 5 років віддав львівським «Карпатам». Зараз грає у муніципальному клубі Миколаєва. За 1,5 року вивів команду з другої у першу лігу. До Коломиї приїхав на відпочинок і, як завжди, на нічні змагання. Традиційно беремо участь в цьому турнірі. Вже не перший рік і ставали призерами цього турніру. Займали і друге, і третє місце. Просто збираюся всі друзі, мої найкращі, наприклад, яких я хочу бачити в команді, провести гарний час і поіграти одночасно в футбол. В ніч на Андрія хлопці зазвичай роблять збитки біля домівок незаміжніх дівчат. Колись традиція була більш скромною та культурною, кажуть організатори турніру. Сьогодні ж ніч на 13 грудня часто завершується далеко не малими збитками. Тому, щоб відучити юнаків від цього, в Коломиї і проводять змагання з футболу. До речі, вже 7-й рік поспіль. Граємо, поки не закінчиться турнір. У нас були роки, коли було ще більше команд, то грали і до 5-ї години ранку, і до 6-ї, і молодь тут цілу ніч, вони проводять здоровий спосіб життя на нашому майданчику в спортивному залі. Цього разу до щорічного турніру в місті долучився і фонд «Заради добра». Разом з депутатом обласної ради Богданом Гдичинським меценати закупили футболістам подарунки. Кращому гравцю та командам-призерам вручили грошові нагороди.